Вони патріотично привітали президента з днем народження. Можна було ще кіпку? Подарок принесли. Подарок принесли? Да. Ну, можете, если он дома, передадите, или пусть он выйдет, а мы ему вручим. Ну, я думаю, що вряд ли він вийде, но передати подарок. Кожному журналісту і активісту, які були на місці, подякували особисто. Кожному, абсолютно кожному, хто брав участь у цій події, навіть був присутній поруч чи на своєму автомобілі, чи на службовому автомобілі, абсолютно кожному прийшла повідомлення в різний спосіб про те, що завтра о 8 ранку кожен із цих людей має прибути до свого військомату для відправки в АТО. Сьогодні прес-конференція журналістів 17 каналу – це спосіб надати цій історії публічності. Адже окрім повістки, автівка одного із журналістів дивним чином опинилась після цього у розшуку. Саме моє авто було зупинено на КПП «Перший раз Житомира», де сказано про те, що я начебто наїхав на працівника УДО, порушено кримінальну справу і розшукується авто. І дійсно, на працівника УДО наїхала автівка. Тільки от під колеса він сам ставав. Незабаром кримінальну справу з цього приводу було закрито. Але за дивним збігом обставин, у власному дворі, де зазвичай стоїть не одне авто, чомусь був спалений тільки автомобіль журналіста 17 каналу. Моя автівка сьогодні вночі, хтось невідомий її спалив, цю автівку. Він переконаний, напад був через професійну діяльність, адже журналісти показували, як живуть чиновники за високим парканом. Та й зміст СМС-повідомлення, що отримав журналіст після підпалу, тільки підтверджує цей факт. Будеш знати, сучонок, як людей давить, пішком походиш пішком. І ти здоровіє будеш, і люди на тротуарах цілеє. Політикам першої величини вони особисто дзвонили в двері. Нестор Шуфрич, Юлія Тимошенко, Ігор Мірошниченко, Петро Порошенко та й багато інших державних посадовців. Наша мета – показати дійсно, як живуть наші політики і наскільки вони є відкритими. Погрози, напади, тиск на ЗМІ є безперечним. А тому журналісти відкрито говорять про цензуру, якої не було навіть при колишній владі. І я просто офіційно зараз заявляю, якщо все-таки спроби будуть з боку будь-яких осіб припинити діяльність журналістську людей 17 каналу, припинити діяльність сайту, ми будемо це розцінювати як прямий факт цензури, прямий факт диктатури. Здавалося, що журналістів вже провчили. Повістки, підпали, смс-погрози. Але після появи на сайті каналу об'яви про прес-конференцію журналістів, погроза стала масштабнішою. Тепер невідомі дзвонять системному адміністратору сайту. Людині, що одним натиском кнопки вирішує діяльність роботи каналу. Подзвонили до нього на скайп і сказали: «Ви Іван?» «Да, Іван. Ви займаєтесь... Ви займалися розробкою сайта 17 канала? Да. Прийнято рішення 17 канал закрити. Мені сказали, що ви можете в этом помочь». На що Іван сказав, що, якби, к сожалению, я вам в этом вопросе не смогу помочь. Йому відповіли: «Ну, ви подумайте, не спішите. Ми вас наберемо ще». Після всіх цих погроз журналісти 17 каналу не збираються замовчувати про утиски і обіцяють, що власноруч проведуть розслідування справи. Адже впевнені, крапку у цій історії ще не поставлено. З цього моменту ми будемо дуже уважно стежити за здоров'ям нашого IT-спеціаліста Івана і за ефіром і діяльністю 17 каналу.